Сьогодні в академії проводиться добровільна здача крові військовослужбовцями вишу. Здають всі, починають не тільки курсанти, а й офіцери першого факультету і також керівництво академії. В нас це проводиться регулярно по декілька разів на рік. Вся кров, її компоненти переробки крові будуть далі призначаються для рятування життя військовослужбовців не тільки Державної прикордонної служби, а всі, які того потребують.